4 місяці без ескалатора. На переході, що на Слобожанському проспекті, зламаний підйомник. Пішоходи змушені йти сходами, але не всім це під силу. Зокрема, мамам із візочками та пенсіонерам. Чому не працює ескалатор та коли полагодять, дізнавалася Марина Положай. Отак і носимо. Отак от носимо, да, ребенка. Із візочком у руках, із допомогою перехожих. Бо інакше проспект не перейдеш, скаржиться Анна. Каже, тепер, коли ескалатор не працює, дістатися магазину чи лікарні з донькою важко. Отак от рідко якийсь чоловік підійме, допоможе. І дитина 11 кілограм висить. То представте собі, підняти його, дотащити вдома, навіть якщо це одна остановка, підняти по лестнице. Це дуже тяжело, постійно на руках, а ще плюс коляска. Та важко не лише мамам із візочками, а всім, скаржаться місцеві. От поки не віддихаюся, я далі не можу йти. Зачем мені така услуга свиняча? Мені тяжело. З ескалатором гораздо краще. Підніматися це бажано мені дуже трудно. Інакше доводиться прямувати до найближчого світлофора і обходити цілий квартал. А там переход працює 30 секунд. Не успіваєш перейти дорогу. Особливо інваліди. Не працює підйомник четвертий місяць поспіль, жаліється 70-річна Валентина Іванівна. Каже, переходити на другий бік дороги без ескалатора важко і довго. Уже навіть зверталася до владців по допомогу і отримала відповідь. Що немає фінансування. Ну як це так? Давайте я стану з кошельком, сумкою і буду збирати гроші. І мені люди будуть давати, і ми тоді відремонтуємо за свої гроші. Так виходить? У міському департаменті благоустрою пояснюють, зламався так званий стрічковий механізм рухомої доріжки. І все через недбальство самих людей. Люди, які перепрыгують з ескалатора на ескалатор, як би граються, розсипані болти, які привели до поломки 10 ступенек, кріплені ступенек, вивели цепь із строя, і один ескалатор повністю остановився. Аби відновити підйомник, знадобиться близько 2 мільйони гривень, кажуть фахівці. Наразі триває тендер, а з середини травня обіцяють почати ремонт. Марина Положай, Євген Лопатніченко. Деталі.